Понад 100 вершників очистилися вогнем в іспанському селищі Сан-Бартоломео де Пінарес. Воно знамените своїм яскравим фестивалем «Святом ліхтарів». Уночі на вулицях розкладають багаття, і власники коней перестрибують через них на своїх скакунах. Проводять ритуал уже кілька сот років напередодні Дня Святого Антонія, покровителя тварин. За переказами, полум'я і дим очищують коней та їхніх господарів від усього лихого, а також надають сили здоров'я на наступний рік. Коли вони перестрибують через вогнище, це так вражає. Ти бачиш, як їх не опікає полум'я. Часом коні можуть впасти, але і тварини, і вершники залишаються неушкодженими. Просто неймовірно. Це обов'язково треба побачити.